Нині, куди не глянь, можна помітити людей, які йдуть, розмовляючи по телефону або щось клацають на телефоні. Тож ми вирішили запитати в тернополян, чи змогли б вони прожити тиждень часу без інтернету та будь-яких гаджетів. Відповіді у сюжеті. Та хто його знає? Можливо так, можливо ні, не факт. А як вважаєте, зараз великий інформаційний потік, інтернет, ви дізнаєтеся практично всі новини звітом. Наскільки важко вам було цей тиждень? Чи було б у вас... В місті неможливо. Якщо десь в селі, то чому ні? Теоретично прожити можна, але якщо є в цьому потреба. Загалом це дуже важко в сучасному світі, тому що потрібно розумітися в новинах, що відбувається в світі і в країні. Думаю, би зміг. Враховуючи теперішній ритм життя і постійна присутність інтернету, через який ми черпаємо новини і інформацію, чи не було б у вас цієї нестачі інформації, нестачі новин? Я думаю, що ні. В принципі, від друзів знавав якісь новини. Напевно, ні. А чому? Ну, важко відказатися. Від чого саме? Ну, від інтернету і соціальних мереж. А чому? Ну, прив'язаний до друзів, хочеш з ними спілкуватися. Думаю, так. Да. А наскільки б це було важко і чи не було б у вас інформаційної нестачі? Було б трошки нудно, мені здається. Напевно, буде тяжко розпланувати свій день, мені без мого телефону. А чому? Там мій розклад, на день і, по суті, те, що маю я зробити протягом тижня. І щоб це не записувати в листочки, я в телефон, у мене є. Гаразд, а тоді без інтернету? Чи не було б у вас інформаційної нестачі? Було б того, що в мене моє навчання, моя робота пов'язана з інтернетом. І мені, якщо обмінюватися якимось файлом, мені треба інтернет. Спокійно. А не було б вам важко? Ні. А чому? Ви не черпаєте інформації з інтернету, чи, можливо, не спілкуєтеся зі своїми спілкуюся друзями? Спілкуюся з друзями, але більше спілкуюся так, живу. А от домовлятися про зустрічі? Ну, не знаю, а я коли домовлялися?